Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Двоє загиблих і щонайменше п'ятеро травмованих. Наслідки російської атаки на Хмельницький 22 березня. Що пошкоджено і як відновлюють? Боргувати за комуналку знову небезпечно. Хто і чим ризикує? Не дадуть вмерти з голоду. Небайдужі хмельничани зорганізувались для порятунку диких звірів. Підсумуємо тиждень на Хмельниччині. Тіла двох загиблих дістали з-під завалів приватного будинку у Хмельницькому. Дівчину вивільнили живою і госпіталізували. Рятувальну операцію бачили кореспонденти Суспільного. Якраз вискочив на двір і побачив тут, що все горить. Почали пожарки приїжджати, скорі приїжджати, очищати, людей рятувати. Будинок хмельничанина Анатолія цілий. Через ранкову російську атаку в сусідньому немає вікон, інший – зруйнований. Чого я ще кричати? Машонь! Вона крикне зі всієї сили. Кричи ще раз, зі всієї сили крикне. Під час рятувальної операції з-під його завалів дістали двох людей, які загинули на місці. Третя 21-річна дівчина вижила, розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Ви молодці, ребята, спасибо. Мама, майже дві години дівчина, 21 рік, на зв'язку телефоном з комунікацією зі своїми родичами, з працівниками ДСНС. Важка надзвичайна робота. Травмовану з множинними травмами доправили до Хмельницької міської лікарні. У неї, зі слів директора медзакладу Валерія Гарбузюка, діагностували закриту черепно-мозкову травму, перелом ключиці і забої тіла. Стан середнього ступеню важкості, вона контактна, внятно відповідає на запитання, руками, ногами безперешкодно рухає, але для стабілізації стану переведена в реанімаційне відділення. Двох людей госпіталізували, трьом надали амбулаторну допомогу, говорить хмельницький міський голова. Травмованих, каже, може бути більше. До Хмельницької обласної лікарні, зі слів завідувача відділення екстреної та невідкладної медицини Костянтина Криньова, звернулися двоє хмельничан. Одна жінка в середньоважкому стані з осадненою раною голови, надана амбулаторна допомога. І один чоловік з проникаючим скліральним пораненням середньої важкості зараз в операційній. Другий травмований, 63-річний хмельничанин, працює сторожем, розповіла його дружина Леоніда. Чоловік позвонив, він на роботі був. Сказав, що чує звук сильний дуже, він наближається, а він не бачить, де він. І все, я зайшов в будку, і я був з ним мастер, і все, сів, і все, і свист, і взрив. Від колеги чоловіка жінка дізналася про його стан. Мого чоловіка травмовано, він нічого не бачить, і дуже багато крові. У Хмельницькому усувають наслідки ранкової російської атаки. Замок вирваний, відкритий і десь вибухової хвилі на балкон. Під час російської атаки Володимира вдома не було. Про руйнування в квартирі дізнався, розповів від сусідів. У першу чергу вирішив встановити скло. Його біля будинку нарізають комунальники. Внаслідок російської атаки є руйнування в приміщенні амбулаторії сімейної медицини, розповіла директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, до якого входить амбулаторія, Валентина Гесаль. Нас вибило практично всі вікна і на балконах, і в кабінетах. Вибило практично всі двері. Зруйнувало абсолютно стелю всюди. Позлітав нас і Армстронг, і плитка. Зруйновано, повиривало все. І протипожежну сигналізацію, і охоронну сигналізацію. Практично тільки кілька дверей залишилося, що ціліє. Працівники амбулаторії, зі слів Валентини Гесаль, приймали пацієнтів сьогодні в інших медзакладах. На місці психологічну допомогу мешканцям пошкоджених будинків надавали працівники Червоного Хреста. Скажіть, як ви зараз? Нормально. Вам краще стало? Давайте ще раз зробимо метелик. Отак, схрещуємо руки і... Не забуваємо дихати. Під час російської атаки 22 березня у Хмельницькій громаді було пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Маємо величезні пошкодження по житловому фонду. Кілька приватних житлових будинків зруйновані, деякі не підлягають відновленню взагалі. Маємо пошкодження значні по інших приватних будинках. Маємо пошкодження, за нашими підрахунками, станом на 12.00
десь приблизно 250-300 квартир. Зараз повністю заживлена вся критичка, заживлена вся медицина, освіта і інші, скажімо так, об'єкти. Проблеми будуть в південно-західному мікрорайоні. Очевидно, що там доведеться застосовувати подачу електроенергії за графіками, тому що не вдасться повністю 100% все відновити. Наскільки довго це триватиме, сказати зараз неможливо, тому що тривають відновлювані роботи. Аварійні відключення електроенергії внаслідок нічної ворожої атаки були і в області. У Хмельницькій ОВА повідомили про знеструмлення понад 200 тисяч абонентів, значну частину яких було перезаживлено у першій половині дня. Розподіл електроенергії за аварійними схемами живлення не обмежиться одним днем, розповіли у Хмельницькобленерго. У суботу в Хмельницькому продовжили ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Збитки дуже великі. Я навіть не можу назвати суму, яку би за це все. Тут, розумієте, коли будуєш знову, то зовсім інше. А це ремонт. Загалом вчора видали людям понад 260 квадратів скла, понад 900 квадратів політанової плівки, майже 200 листів шиферу. Вчора протягом дня до нас звернулося 205 представників домогосподарств з різними проблемами. У когось то вилетіло скло в дерев'яних рамах. Багато пошкодили вікна, двері, вікно, рами коли. Це ми вчора позабивали, бо маніряли. Далі людей будуть консультувати і консультували вчора щодо того, яким чином можуть отримати допомогу грошову. Тут є два варіанти. Перший варіант – це програма «Державне є відновлення». Другий варіант – грошова допомога від міського бюджету. До 50 тисяч гривень люди самостійно виконують роботи, місту представляють чеки. Цього тижня в обласному центрі почали перекривати водовідведення споживачам, які заборгували за послуги Хмельницькводоканалу. Розпочали з абонента, який заборгував 11 тисяч. Відключення таке підключення, десь хвилин 20-30, якщо є доступ до чердака. 19 лютого ми почали розносити листи, попередження про заборгованість абонентів, які заборгованість. Пройшов місяць, вчора ми почали обзванювати ці будинки, які є в нас перші, це мікрорайон Озерна. І вчора з 18 чоловік, які ми обзвонили, одразу 8 чоловік нам вислали на Viber квитанції. На сьогодні 88 583 споживача мають заборгованість. Вона складає 82,5 мільйона гривень. Ця заборгованість є як поточну, яка накопичилась за 2-3 місяці, так і заборгованість, яка накопичувалася 2-3 роки. Відключення відбувається боржників, сума боргу яких складає від 1000 гривень. Нагадаю, в Україні знову дозволили відключати світло, газ та воду за борги. Кабмін скасував мораторій, який у 22-му запровадили у зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії. У неділю небайдужі хмельничани мають намір долучитися до прибирання і ремонту вольєрів у реабілітаційному центрі для диких тварин. Що звірі ризикують залишитися голодними, ми розповідали у матеріалах Суспільного. Власник центру Сергій Пальохін потрапив до лікарні, а саме він фізично займався основними питаннями життєзабезпечення звірів. Коли Сергій був здоровий, все нормально, він возив воду, він возив відходи, він рубав дерева, він пиляв дрова. Ми чистили загони всі, от дощ пройшов грязно, ми їх чистили всі. А зараз його немає, я лишилася одна. З ініціативою підтримати потреби центру звернувся блогер та волонтер Андрій Федорченко. Упродовж тижня, каже, зібрали кошти і закупили кормів, з яких має вистачити на зо 2 місяці. Зараз закуповують будматеріали, необхідні для ремонту вольєрів. Гурт зібрався, Хмельницький відреагував. Це велике дякую нашим хмельничанам і не тільки хмельничани, бо люди, які знаходяться за кордоном, вони перераховували гроші. Хлопці їздили на ринок, закуповували корма. Проблема в тому, що в деяких звірів не облаштовані належним чином у їхні умови. Тому ми написали список, зняли спеціально до цього відео, що потрібно для того, щоб їм зараз було комфортно. Думками щодо почутого і побаченого діліться у коментарях.